Представляє вашій увазі Роман Віктора Гюго «Знедолені». Частина перша Фантіна, Книга перша, Праведник. ПЕРШИЙ МІРІЕЛЬ Року 1815 Шарль Франсуа Б'єнвеню Міріель був єпископом у Діні. Він мав тоді щось із 75 років і займав кафедру дінську від 1806 року. Хоч ця деталь аж ніяк не пов'язана з суттю нашого оповідання. Було б проте, може корисно, нехай задля самої точності, відзначити тут чутки та розмови, які ширилися про нього в той момент, коли він прибув до своєї єпархії правдиве воно чи неправдиве, але те, що говорять про людей, важить так само, як і те, що вони роблять. Мосьє Міріель був сином парламентського радника в Есі і належав, значить, до службової аристократії. Розповідали, що батько, передбачаючи передати в спадщину синові свою посаду, ідучи за досить поширеним у парламентських родинах звичаєм, оженив його дуже молодим 18 чи 20 років. Але Шарль Міріель переказували люди. Змушував багато говорити про свою особу і незалежно від цього одруження, хоч досить малий на зріст, він був добре збудований, елегантний, милий, дотепний. Першу частину свого життя цілком віддавав світові та зальотам. Прийшла революція, події розвивалися швидко, парламентські родини. Знищувані, вигнані, переслідувані, порозсипалися. Шарль Мір'єль у перші ж дні революції емігрував до Італії, дружина його померла там від хвороби легенів, на яку вона віддавна слабувала, дітей у них ніколи не було. Що ж сталося тоді з Мір'єлем? Зруйнування старого французького суспільства. Розбиття власного його родинного життя, трагічні картини 93-го року, ще жахливіші, мабуть, для емігрантів, які бачили їх здаля, збільшеними острахом, чи не вони збудили в ньому ідеї зречення та самотності? Чи не вразив його посеред розваг та переживань, якими рясніло життя Міріеля? Один з тих таємничих і жахливих ударів, які, влучивши в саме серце, звалюють іноді з ніг людину, що її не зворушували ніякі громадські катастрофи. Цього ніхто не міг сказати, знали тільки, що повернувся він з Італії священником. У 1804 році Шарль Міріль. Був кюре у Бріньйолі. На той час він був уже старий і жив надзвичайно відлюдно. Невдовзі після коронації якась невеличка справа його парафії привела Мір'єля до Парижа в числі інших впливових осіб, перед якими клопотався він за свою паству, подався він і до кардинала феша. Одного разу, коли імператор прийшов відвідати свого дядька, його величності трапився на дорозі шановний кюре, який у передпокої дожидався прийому. Побачивши, що старий з деякою цікавістю розглядає його, Наполеон обернувся і спитав Хто цей добродій, що дивиться на мене? Сір, відповів Міріель. Ви дивитеся на добродія, а я дивлюсь на великого мужа, і кожен з нас може мати від цього користь. Того ж таки вечора імператор спитав у кардинала ім'я цього кюре. А за деякий час Міріель із здивуванням довідався, що його призначено на єпископа дінського. Що ж, зрештою, було правдою в оповіданнях про першу частину життя Шарля Мір'єля? Цього не знав ніхто. Людей, знайомих з родиною Мір'єлів перед революцією, було мало. Шарль Мір'єль мусив зазнати долі всякого новоприбулого до невеличкого міста, де буває багато ротів, які говорять, і дуже мало голів. Які думають, він мусив зазнати її, незважаючи на те, що був єпископ, і тому, що був єпископ. А втім, балачки, в яких згадувалося його ім'я, залишались тільки балачками, чутками, словами, менше навіть, ніж словами, побрехеньками, як називає їх енергійна мова півдня в усякому разі. По дев'яти роках перебування єпископа в Діні, всі ці балачки, теми для розмов, які в перший момент цікавлять маленькі міста і маленьких людей, були глибоко забуті ніхто не насмілювався знімати про них мову, ніхто не насмілювався згадувати про них. Мосьхі Мір'єль прибув до Діня в товаристві своєї старої сестри. Мадмуазель Батістіни, яка була на десять років молодша за нього. Вони мали єдину служницю ровесницю Мадмуазель Батістіни, мадам Маглуар, яка, бувши раніше просто служницею пана Кюре, здобула тепер подвійний титул Покоївки Мадмуазель і довіреної особи монсеньора, Мадмуазель Батістіна була висока. Бліда, худорлява, лагідна жінка. Вона здійснювала ідеал того, що визначають словами респектабельний, хоч для того, щоб бути вельмашановною, жінці, здається, треба бути матір'ю. Мадмуазель Батістіна ніколи не була вродливою, все її життя власне ряд благочестивих вчинків. Наклало на неї якусь білість та ясність, і, старіючи, вона набувала сказати б краси добрості, її худорлявість у молодому віці стала прозорістю, коли вона достигла, і крізь цю прозорість можна було бачити ангела. Це була більша, ніж душа, ніж чиста дівчина вона здавалась зробленою стіні. Тіла в неї ледве вистачало, щоб у ньому могла бути якась стать, трохи матерії, де містилося світло, великі, завжди спущені очі, якийсь привід до того, щоб душа залишалася на землі. Мадам Маглуар була маленька стара жінка, сива, гладка, заклопотана і завжди задихана. По перше, через свою жвавість, а по друге, через астму. Коли Мосьє Міріель прибув до Діння, його влаштували в єпископському палаці з усіма почестями, що їх вимагали імператорські декрети, які ставлять єпископа безпосередньо за фельдмаршалом. Мер і голова суду склали йому візити перші, а він, зі свого боку. Перший склав візита генералові та префектові. Закінчивши влаштування, місто стало дожидати, як виявить себе його єпископ у дії. Мосьє Міріель стає монсеньором б'єнвеню. Єпископський палац межував з госпіталем. Єпископський палац. Велику і гарну кам'яну будівлю. На початку минулого століття збудував монсеньор Анрі Пюже, доктор богослов'я Паризького університету, аббат Сіморський. Який був єпископом у Діні в 1712 році, цей палац був справжня великопанська оселя, все тут мало величний вигляд, і покої єпископа, і зали, і всі кімнати, і парадний двір дуже великий, з аркадами для прогулянок, за старовинною флорентійською модою, і сади, засаджені чудовими деревами. В їдальні довгій пишній галереї, що містилася на першому поверсі і виходила в сад, Монсеньор Анрі Пюже, 29 липня 1714 року, врочисто частував монсеньорів Шарля Брюлар де Жанліс, архієпископа та князя Амбренського, Антуана де Меріньї, капуцина єпископа гараського, Філіпа де Вандом. Великого пріора Франції, Абата Сент оноре Рейнського, Франсуа де Бертон де Крільйон, єпископа та барона Ванського, Сезара де Сабран де Коркальє, єпископа та сеньора Гладевського, і Жана Сонена, королівського проповідника, єпископа та сеньора Сенеського. Портрети цих сімох преподобних осіб прикрашали їдальню. А незабутня дата 29 липня 1714 року. Золотими літерами була вирізблена на столі з білого мармуру. Госпіталь являв собою тісний двоповерховий будиночок з маленьким садом при ньому. Через три дні по прибутті до Діна єпископ одвідав госпіталь. По закінченні цього візиту він просив переказати директорові прохання завітати до нього. Скільки у вас тепер хворих, пане директор? спитав він. Двадцять шість, монсеньор. «Стільки я нарахував їх, мовив єпископ. Ліжка в нас стоять дуже близько одне від одного. Вів далі директор. Це я помітив. Палати в нас звичайні кімнатки і провітрювати їх важко. Так і мені здається. А коли світить сонце, то сад наш надто малий для видужуючих. Так і я подумав. Під час епідемій цього року в нас був тиф, два роки тому гарячка. Іноді бувало до ста хворих ми просто не знаємо, що робити. Це спадало й мені на думку. Що поробиш, монсеньор? сказав директор. Треба миритись. Єпископ хвилинку зберігав мовчанку, а потім рішуче обернувся до директора. Скільки ліжок уміститься в цьому залі, пане? спитав він. У їдальні монсеньора? скрикнув уражений директор. Єпископ перебігав поглядом по кімнаті. І, здавалось, очима переводив якісь виміри та розрахунки сюди вільно стане двадцять ліжок. промовив він, немов до себе, а потім продовжував голосно. Ось слухайте, що хочу я сказати вам, пане директор. Сталася, очевидно, помилка у вас у п'ятьох чи шістьох маленьких кімнатках лежить двадцять шість чоловік. Ми живемо тут у трьох, а місця маємо на шістдесят. Це повторюю помилка У вас моє помешкання, а я займаю ваше. Поверніть мені мій будинок, а цей будинок належить вам. На другий день двадцять шість бідних хворих розташувалися в палаці єпископа, а єпископ оселився в госпіталі. Мосьє Міріель не мав нічого, бо родина його була розорена революцією. Сестра його мала ренту 500 франків, якої, коли вона жила з братом, вистачало на її особисті потреби. Мосьє Міріель, як єпископ, одержував від держави 15 тисяч франків щороку. Переселившись до госпіталю, Мосьє Міріель у той же день. І раз назавжди розподілив цю суму таким способом Подаємо тут написану його власною рукою нотатку. Як розподіляти витрати в моїй Господі? На семінарію 1500 ліврів. Місіонерській конгрегації. 100. Лазаристам в Мондідє. 100. Паризькі семінарії Закордонних місій 200 КОнгрегації Святого Духа 150 Релігійним інституціям Святої Землі 100. Товариство Допомоги матерям 300 Такому ж товариству в арлі. 50. Товариству поліпшення в'язниць. 400. Товариству полегшення життя та звільнення ув'язнених 500. На визволення батьків родини. Ув'язнених За борги. 1000. Додаток до платні бідним шкільним учителям єпархії. 2000. Зерносховищам верхніх Альп. 100. Жіночим Конгрегаціям Діня Маноски. Сістерона на безплатне навчання місцевих дівчат. 1500. Бідним. 6000. Мої особисті витрати. 1000. Разом 15 тисяч ліврів. За весь час перебування на Дінській кафедрі Мосьє Міріель не змінив у цьому розподілі нічого. Як бачимо, він називав це розподіляти витрати в моїй господі. Такий порядок мадмуазель Батістіна прийняла з абсолютною покорою. Для цієї святої душі дінський монсеньор був водночас і братом, і єпископом, її другом по закону природи і її старшим по закону церкви. Вона простодушно любила і шанувала його. Коли він говорив, вона схилялася коли він діяв, приєднувалася до нього. Тільки служниця, мадам Маглуар, побурчала трохи. Пан єпископ як міг помітити читач залишив собі лише тисячу ліврів, що з додатком ренти мадмуазель Батістіни становило 1500 франків річних. На ці півтори тисячі франків і жили дві старі жінки та старий єпископ. А проте коли до діння приїздив якийсь сільський кюре, пан єпископ, завдяки суворій ощадності мадам Маглуар і розумному господарюванню мадмуазель Батістіни знаходив ще можливість почастувати його. Одного дня, проживши в Дінні вже місяців зо три. Єпископ сказав, І все ж таки я відчуваю велику скруту. Я думаю, відповіла мадам Маглуар, монсеньор не зажадав ще ренти, яку департамент повинен видати йому на роз'їзди по місту і по єпархії. Попередні єпископи завжди одержували її. Ага, мовив єпископ. Ви маєте рацію, мадам Маглуар. І він Подав заяву. Невдовзі Генеральна Рада, зважаючи на цю заяву, ухвалила видавати йому три тисячі франків щороку під такою рубрикою асигнування пану єпископу на утримання карети, поштові витрати та роз'їзди по єпархії. Місцева буржуазія багато галасувала з приводу цього. А один з сенаторів імперії. Колишній член ради 500, прихильник 18-го Брюмера, наділений чудовим сенаторським маєтком біля міста Діня, написав міністрові культів пану Біго де Преамено, обуреного секретного листа, з якого ми подаємо дослівно такі рядки Утримання карети. Навіщо вона містечку, де менше, ніж 4 тисячі населення? Витрати на роз'їзди. По перше, для чого ці роз'їзди? А по друге, як його їздити екіпажем у цій горяній місцевості? Доріг тут нема. Пересуваються тільки верхи. Міст між Дюранс і Шато-Арабю ледве витримує запряжений волами віз. Попи всі такі жаднючі і скупі. Цей, коли приїхав, удавав з себе апостола, а тепер робить, як і всі інші. Йому потрібна карета для міста і поштова карета. Йому потрібна розкіш, як і попереднім єпископам. О, ця попівня. Справи, пане граф, не йтимуть добре, доки імператор не позбавить нас попівства. Геть, папу. Стосунки з Римом на той час гіршали. Щодо мене, то я за самого і єдиного Цезаря. Зате мадам Маглуар зраділа Гаразд. Сказала вона Мадмуазель Батістіні. Монсеньор розпочав з інших, але, звичайно, мусив скінчити собою. На всі свої благодійні справи гроші він розподілив, а ці три тисячі франків будуть для нас. Нарешті. Того ж таки вечора єпископ написав і передав своїй сестрі таку нотатку Витрати на карету та поїздки на м'ясний бульйон для хворих у госпіталі. 1500 ліврів. Товариство допомоги матерям в Есі. 250. Товариство допомоги матерям в Драгін'яні. 250. Підкинутим дітям. 500. Сиротам. 500. Разом 3000 ліврів. Такий був бюджет мосьє Міріеля. Щодо випадкових єпископських прибутків Плати за огласи, мирування, проповіді, посвятини церков та каплиць, вінчання тощо. То єпископ брав гроші у багатих з тією ж суворою послідовністю, з якою роздавав їх потім бідним. Незабаром почали припливати пожертви. Ті, хто мали, і ті, хто терпіли нужду, стукали в двері Міріеля. Одні просили милостині, яку приносили йому інші. Менше ніж за рік єпископ став скарбником для всіх благодіянь і касиром при всіх нещастях. Через його руки проходили значні суми грошей, але ніщо не могло змусити його. Змінити будь що в своєму побуті, або додати хоч найменшу дрібницю до конче потрібного в житті. Куди там? Через те, що злиднів унизу завжди більше, ніж братолюбності вгорі, все роздавалось сказати б, перед тим ще, як його одержували то було немов дощ на суху землю, хоч скільки грошей одержував єпископ. Але він ніколи не мав їх, тоді він обирав самого себе. Як звичайно, єпископи в заголовку своїх послань та пастерських листів ставлять своє кресне ім'я, і місцева біднота, з-поміж усіх імен єпископа якимось інстинктом любові вибрала те, яке здавалося їй найзмістовнішим, і не називала його інакше ніж монсеньор б'єнвеню, тобто жаданий. Зробімо й ми так, як вони, і називатимемо його цим ім'ям. А втім, воно подобалось і йому самому. Я люблю це ім'я, казав єпископ. Б'єнвеню виправляє монсеньора. Ми не кажемо, що подаваний тут портрет правильний, а обмежимося, назвавши його подібним. Розділ третій, доброму єпископові, важка єпархія. Повернувши свою карету на пожертви, пан єпископ не скоротив своїх роз'їздів Дінь – це втомна єпархія, там дуже мало рівнин, багато гір, і, як ми щойно бачили, майже нема шляхів. В єпархії 32 самостійні парафії з кюре, 41 вікаріат і 285 церков без причету. Одвідати все це важка справа. Пан єпископ справлявся з нею. Він ішов пішки, коли було недалеко, користався бідкою, подорожуючи рівниною, і сідав у кіш на спині мула, виряджаючись у гори. Його супроводили обидві старі жінки. Коли переїзд був надто важким для них, пан єпископ їздив сам. Одного разу він приїхав до Сенеса. Колишнього кафедрального міста верхи на ослі, його порожня в той момент кишеня не дозволяла йому користуватися іншим екіпажем. Мер міста, вийшовши зустрічати його біля воріт єпископського будинку, обурено дивився, як єпископ злазить з осла. Деякі буржуа навколо сміялись. Пане мер, сказав єпископ, і панове буржуа. Я розумію, що вас обурює. Ви вважаєте, що для звичайнісінького священнослужителя забагато честі їхати верхи на тварині, на якій їздив Ісус Христос? Запевняю вас, я зробив це з необхідності, а не з гордості. Під час об'їздів він бував поблажливим та лагідним і не стільки проповідував, скільки розмовляв. Прикладів для своїх бесід та повчань він ніколи не шукав далеко жителям однієї якоїсь місцевості він наводив як зразок сусідню місцевість. В кантонах, де до бідних ставились суворо, він говорив Он подивіться на брян сонців своїм землякам, вдовам і сиротам, вони дали право косити на їх луках за три дні перед усіма іншими. Коли будинки бідних руйнуються, вони безплатно відбудовують їх. Такий край благословляє Бог. За сто років у них не було жодного вбивства. По селах жадних на гроші і на врожай. Він казав подивіться на амбренців. Якщо в якогось хазяїна під час жнив сини в армії, дочки служать у місті. А сам він хворіє і не може працювати. То кюре згадує про нього в своїй проповіді і в неділю після меси всі люди чоловіки, жінки і діти, ідуть жати на його лан і приносять йому в клуню солому та збіжжя. Родинам, де сварились за гроші та за спадщину, він казав подивіться на горян у Девоні». В країні такій дикій, що солов'я вони не чують по 50 років. А коли помирає батько родини, то сини йдуть шукати собі долі десь в іншому місці, і залишають усе добро сестрам, щоб ті могли знайти собі чоловіка. В кантонах, де люблять судитись, і де фермери розоряють себе витратами на грибовий папір, він говорив Гляньте на цих милих селян з Кейраської долини їх там три тисячі душ. І Боже мій, то немов окрема маленька республіка, та не знають ні судді, ні судового виконавця. Все робить мер. Він розподіляє загальну суму податку, накладає на кожного по совісті, безплатно розбирає всі суперечки, ділить спадщину, не беручи за це грошей, безплатно виносить присуди. І його слухають, бо він людина справедлива і живе серед простого люду. Селам, де не бувало шкільних вчителів, він знову таки наводив приклад Кейраса Знаєте, що вони роблять? запитував він. Маленький хутір з дванадцяти п'ятнадцяти дворів звичайно не може завжди оплачувати вчителя, і тому в них вся долина утримує вчителів. Які переходять від села до села, залишаючись тиждень в одному, десять днів в другому і викладаючи там. Відвідують вони і ярмарки, де я сам їх бачив, впізнають їх з писальних пер за шнурком на капелюсі Ті, що вчать тільки читати, мають одне перо хто вчить читати і рахувати два пера, хто вчить читати арифметики і латинської мови. Три пера. Ці останні вже великі вчені. Але яка ганьба бути неуком? Робіть, як кейрасці, говорив він серйозно і по батьківському. Коли йому бракувало прикладів, вигадував притчі І йшов просто до мети, користаючись не багатьма фразами та багатьма образами і наслідуючи тим, проречитість Ісуса Христа переконаного і переконливого.